Дніпро підтримав всеукраїнську акцію «Право на медичний канабіс». У середу вона відбулася під стінами облдержадміністрації. В Україні близько 2 мільйонів людей потребують ліків на основі медичного канабісу. Це онкохворі, люди з епілепсією, ті, хто страждає на виразку шлунку та патологічне безсоння. Препарати на основі канабісу можуть бути як знеболювальними, так і заспокійливими. Учасники акції наголосили, у такий спосіб хочуть привернути увагу влади до проблеми і показати, що велика частина українського суспільства вже підтримує легалізацію медичного канабісу для хворих і вимагає якнайшвидше розробити і ухвалити відповідний законопроект. Такі ж акції пройшли одночасно в 11 містах України. Соответствующий законопроект уже существовал и был подан в Верховную Раду, но в соответствии со событиями, которыми все с вами знакомы, Верховная Рада была распущена, и поэтому этот законопроект просто выпал из взгляда законодателей в Верховной Раде.